Так, есть. Итак, доброго дня всім. Поки що, не знаю. Итак, всім доброго дня. Виходжу зараз в ефір. Хочу прояснити ситуацію трошки вчорашню потячеву. Зараз настільки накал кругом тростей, що люди трошки попуталися, не люди, а наша влада і всі зверху. Ну, я не знаю, як це пояснити. Не я організатор. Там організаторів немає. Це проста громада. Я сам з Великого Березного, а це Тяч. Це від мене в сторону 150 кілометрів. Але це мої друзі, з якими ми постійно стукали до нашої влади перед Верховною Радою. Надалі, я їх буду підтримувати, тому що вони в даному випадку праві. І те, що мені говорять, треба наші питання рішати у Верховній Раді. Так в мене питання буде до Верховної Ради. Чому 7 вересня, коли ми прийшли часто махати папцями Євросилу по розмитненню, вони нас побили з Беркутом? І чому постійно нас присилають в міліцію? Чому Верховна Рада не хоче з нами общатися? Ті ж самі питання я давав Геннадію Геннадійовичу Москалю, що якщо ви тут голова, то скажіть нам, будь ласка, вихід ситуації, адже постійно ходити і получати по голові нам не прикольно. То, що сталося вчора в Тячеві, це просто у хлопців накипіло. І вони сказали чисту правду, показали. Секундочку. І вони показали, як треба робити, як треба говорити. Це їхня думка, їхнє мислення, я їх підтримую в цьому, тому що вже пішов край. Значить, що далі? Тільки що вони мені дзвонили. Яка ситуація по Тячеву? Просили туди не їхати нікого. Чому? Тому що там хівновники, які вчора затіяли драку на сходах, що міліція розтягувала, роблять зараз мітинг такий тітушок. І дуже багато поліції. Щоб не було там ніякого взриву бунта, половину хлопців тих їдуть сюди в Ужгород. Через 2 години, орієнтовно в час дня, вони будуть тут. І просять всіх закарпатських, яких підтримують, всіх, хто їх підтримує, під'їжджати під адміністрацію. Вони сьогодні будуть робити тут віче. Отам і будемо рішати питання. Ще раз всім кажу, я не є організатор, це просто мої друзі. Я задню не дам. Друзі для мене це є перше. Правильні друзі. Все. Отака в мене думка. А те, що хлопці просили передати, я зробив. Вони в дорозі, вони в копанні на перевалі вже. Вони за 1.5 години будуть тут. В орієнтовно в час дня збор напроти адміністрації на віче. Як будемо жити далі. Дякую всім за увагу. І от, давайте питання якісь. Головне, щоб мадяри фігньом не почали страдати. Я думаю, що мадяри фігньом не почали страдати, того, що мадяри дружелюбні, які ми, які допомагають нам, які дають нашим закарпатським гроші безвозвратно, які сюди вакцину привели, дали нам, щоб наших дітей, вони за нас. Їм не треба війну, їм не треба нічого. Не треба сюди бути мадяр. Тут ми вас порозуміння з Верховною Раду. Все. Просто непорозуміння з Верховною Раду. Все добре. Ще раз кажу. Хлопці з Тячева їдуть сюди, щоб в Тячеві не було ніякої спешки. Адже ніхто на сесію в Ужгород, на Закарпаття, на обласну, з Тячева не приїхав. Вони збирають мітинг петушні в Тячеві. Зараз там багато міліції. І тому хлопці з Тячева виїхали, щоб там не було взриву. Віче ми зробимо через 2 години тут, напроти адміністрації. Орієнтовно час 1:30. Дякую всім за увагу. Приїжджайте. Підтримуйте себе. Любіть це, любіть ваших дітей. Щасливо. До зустрічі.